першим ділом тоже встали, собрались, вибіжали на вулицю. Тут я бачу, пожарні заїжджають, скора заїжджає. Жах. Ще й куча знайомих теж в домі живуть, особливо в тому під'їзді, куди прилетіло. Ми, слава Богу, в сусідньому, ну теж не повезло людям, які там. Окон нема, нічого нема, двері повилітали. Субтитры создавал DimaTorzok.